Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання. Рада вас тут вітати. Відео сьогодні буде про готові роботи серпня. Покажу абсолютно все, що я зв'язала за останній місяць літа. Це на цей раз не тільки шкарпетки. Найцікавішу роботу покажу наприкінці відео, тому я раджу вам додивитись, почекати. Я думаю, що вам моя остання робота сподобається так само, як і мені. Тож, приємного перегляду і почнемо зі шкарпеток. За серпень я зв'язала 9 пар. Ось такий в мене невеличкий кошик вийшов. Частину ви бачили у влогах, а те, що я в'язала останні 2, мені здається, тижня, ви навіть не бачили, тому думаю, що вам буде цікаво. Буду показувати так, як я їх в'язала. Найперші, і ви їх бачили у відео, тому не буду довго на них зупинятись. Такі смугасті шкарпетки з залишків пряжі Alize та Vizel Waves. Темно-рожево – це саме Waves. Гарні вийшли шкарпетки, дуже мені сподобалось поєднання. І я казала, що мені сподобався результат з такими широкими смугами. І я думаю, що я ще буду в'язати щось подібне. Мені теж сподобався цей спосіб використання залишків. Ці шкарпетки я вам також показувала. Це теж Vizel Waves градієнтна. В'язала я за схемою від Олі Floral Wool. Я залишу посилання на її пост в Instagram, де є ця схема. Я вже казала, вона досить цікава, тому що вона наче проста, але тут накиди у наступному ряді пров'язуються виворотньою петлею і отримуються такі бульбашки. Ці дірочки виглядають трохи інакше, ніж коли ми пров'язуємо їх лицевою, тому рекомендую спробувати. Дуже класний такий візерунок, і він, як бачите, прекрасно вписується у шкарпетки. І про цю пару я встигла вам розповісти. Це Alize Comfort Socks, пряжа, яку мені дарувала Надія з каналу Lolina Decor Elements. І це шкарпетки для мого чоловіка. Дуже мені теж сподобався результат. Класно в'яжеться, я вже казала, що обожнюю цю пряжу і ніколи не перестану її хвалити. Так, і тепер буду показувати шкарпетки, які ви ще в готовому вигляді не бачили. Це зовсім проста робота, це шкарпетки для військових з вовни з додаванням бавовняної нитки, ще радянської, яка називалась штопка. Я не знаю, як це буде слово українською. Непогана виходить модель, але дуже важко в'яжеться ця пряжа. Я розумію, що треба її вив'язати. Вони такі досить легенькі виходять, і в мене ще там на пар 6-7 таких шкарпеток, але ну, мені треба цю роботу з чимось чередувати, тому що втомлюються навіть пальці. Вона погано ковзає, ця пряжа по спицям. Але після прання вона стає така рівненька. І я думаю, що це не для взуття шкарпетки, а для відпочинку, спання чи для госпіталів, я думаю, що вони згодяться. Я віддаю дівчатам, які знають, що куди розподіляти. Так, хелікс я зв'язала. Моє улюблене застосування залишків. Жовта пряжа турецька, шкарпеткова. Ой, я забула назву, підпишу. Вона така не дуже популярна і не дуже мені сподобалася, але от у поєднанні з Alize Superwash вийшло непогано, не підбирала ніякі кольори, в мене були залишки. Такі шкарпетки веселенькі зв'язала, невеликого розміру, десь на 36. Я зв'язала аж 3 пари однакових шкарпеток, і це така нетипова для мене історія. Мені набридає підряд зв'язати один і той колір, я намагаюся якось чередувати це все. Але з чого все почалось? Я взяла цю пряжу, це Alize Superwash, колір, який має номер 76-78. Я колись вже в'язала з такої пряжі, і в мене був залишок від одного метка, і ще один цілий, тому що я купила випадково, думала, що це інший колір, це виявився той самий, що в мене був. От, і вона така, мені здається, що це якесь чи старе виробництво, товстенька. Тобто от сучасні нові лінійки Alize, вони тонші, ніж Alize робила раніше. От, і я зв'язала просто таку невеличку пару, теж на 36 розмір. І мені так сподобалось працювати з цією пряжею, незважаючи на те, що вона темна і, ну так, важкувато було її в'язати.
але я не змогла зупинитись, поки не вив'язала абсолютно все. От, і в мене вийшли ось такі маленькі шкарпетки 36-го розміру, такі досить великі. Я залишок поєднала з себе ж такий, мабуть, да, можна сказати, теж Alize Superwash, такий, може, 40-й розмір, не пам'ятаю вже, в мене десь записано, і ще одні такі жіночі. От, три пари на двох, п'ятка Strong, на цих, звичайно, така французька п'ятка, задоволена дуже пряжею, класно в'язалась, я ж кажу, що я дуже рідко в'яжу підряд прямо з одного того самого кольору, тут просто не могла зупинитись, поки все не вив'язала, бо вона дуже приємна в роботі. І останні шкарпетки, я їх закінчила буквально от вчора, 31 серпня, вночі попрала, і сьогодні вже можу вам показати, вони вже висохли за ніч. Це пряжа, я вам зараз навіть покажу, як вона називається. Це Scapies Invicta Matterhorn. Це дуже-дуже старі мої запаси. Я коли не можу вибрати швидко пряжу на наступну пару, я захожу на раф у свої запаси, листаю до самого низу і шукаю щось зі старих, щоб вив'язати якнайшвидше те, що вже давненько лежить у запасах. Вона така товстіша, ніж звичайна шкарпеткова, 350 метрів на 100 грамів. От номер кольору 8, але я думаю, що ця пряжа вже не виробляється. Не знаю, не буду казати. От, і такі вийшли шкарпетки, я не підбирала тут смуги. І що хочу сказати цікавого про цей моток. Тут було два вузли. Досить дивно, тому що я в'язала вже таку пряжу, і там мені не зустрічались вузлики, тут було аж два, але на відміну від Нако, де скрізь ці вузлики зустрічаються, на відміну від навіть Alize Superwash, тут вони були зв'язані там, де треба. Тобто мені не треба було щось там підбирати, вимірювати, я просто продовжила в'язати, і всі смуги залишились там, де вони мають бути. Тобто не порушився цей візерунок, і це дуже класно. Ну, класно не в тому смислі, що є вузлики, дійсно, краще, коли їх нема, але якщо вже таке трапляється, то коли вам не треба щось мудрувати з кольором, то непогано. Хай будуть, я заправила, вони так не критично ні на що не впливають, ніде тут на стопі заважати не будуть, але плюс в тому, що малюнок не порушився. От це все по шкарпетках, 9 пар, я вважаю, що це так нормально за місяць. І далі покажу, що я в'язала ще у серпні. Наступний такий розділ у моїх готових роботах – це декор та іграшка. І знаєте, що таке забавне хочу підмітити? Я можу в'язати шкарпетки у якихось неймовірних кількостях чи щось таке цікаве, але всі компліменти у моїх відео збирають або шкарпетки для білки, або ось такі смішні жаби. Я не знаю, чому так відбувається, але ну, це добре. Дуже вам дякую, що ви так чудово приймаєте мої такі навіть маленькі і смішні готові роботи. Так, цю жабу ви вже бачили, не буду на ній зупинятись. Це платний опис англійською. Він був досить складний у роботі, але мені дуже сподобався результат. Жаба класна і з цікавого у неї очі теж вив'язані, а не пластикові. От, таку маю жабу. І гарбузи. Я думаю, що ви, якщо дивитесь мій канал, не пропустили відео про в'язані гарбузи, але якщо пропустили, то залишу посилання у куточку тут уверху, і в описі також залишу обов'язково. Я зв'язала 10 гарбузів, зняла такий невеличкий огляд безкоштовних описів. Тобто я взяла 4 різних описи, які є безкоштовними, на англійській теж мові, і, ну так би мовити, протестувала, пов'язала різні форми. І ось що в мене вийшло, я не знаю, чи показувати, ну на всяк випадок покажу. Навіть якщо ви дивились те відео, я швиденько не буду дуже на цьому зупинятись. Я в'язала з денім вождь, ось такі гарбузики. Ось це теж денім вождь. Тут хвостики не вив'язані, а зроблені з коричної палички. Я казала про це відео. Я казала про це у відео, але ще раз повторю, що якщо ви задумаєте щось таке в'язати, в мене не з першого разу вийшло підібрати нормально ось цей декоративний хвостик. Треба, щоб ця кориця була
не стара, не суха і досить така невеличка, добре скручена. Тоді, коли ви будете її кріпити, нічого не зламається, можна так на клей надавити і воно нормально приєднається. Я ж кажу, не з першого разу в мене це вийшло. Меринос ручного фарбування. Дуже класні вийшли гарбузики. Ось цей сподобався дитині моїй. Вона до себе забере у кімнату для декору. І синенькі. Це вівчарі. Теж такий не класичний гарбузовий колір, але мені дуже подобається результат, тому що ну, класні кольори. Вони непогано так поєднуються. Буду дарувати своїй подрузі. Вона любить сині кольори. Так. І ось такі два гарбузика. Вони не дуже вдалі, але мають бути. Не все з першого разу в мене вийшло так, як мені б хотілось. Тут мені не подобається, що за короткий хвостик, а тут мені не дуже подобається, як я підібрала пряжу для візерунку з такими перехрестями. Але це все рівно аж 10 гарбузів. І в мене і у моїх знайомих буде купа такого в'язаного декору. Так, про це розповіла і зараз покажу свою останню роботу, якою дуже-дуже задоволена. І хочу про неї поговорити трохи більше, ніж про все це, що я вам показувала до цього. І це ось такі чудові рукавиці. Я не знаю, я так задоволена тим, що вийшло. Я сподіваюся, вам теж сподобається, бо ну, результат дійсно класний. Зараз розповім про опис. Він називається «Sagostad». Це шведська дизайнерка, я залишу обов'язково посилання на її сторінку, в неї дуже-дуже класні жакардові вироби. І цей опис 2019 року. Як тільки він вийшов, я його придбала, мені здається, якась ще акція була, тобто була така приємна ціна. І я не наважувалась розпочати, тому що тут жакард, який мені ще досі... Не підкорився, я не знаю, я важко опановую цей такий розділ в'язання. І я дуже хотіла зв'язати ці рукавиці. Я кожен рік дивилась, чи не почати, чи почати. І ось цього року я вирішила, що все, треба починати. В мене була відкладена пряжа, мабуть, з того, з 19-го року на цей виріб. Я зараз покажу, з чого я в'язала. Це Drops Nord, ось таких кольорах. Я покажу вам номери, не знаю, чи це корисно, але най буде 18-й жовтий, 01-й білий, ось цей дуже класний 11-й. І в мене є куртка саме такого кольору, і вона, знаєте, така вже, не можна сказати, дише на ладан, але ну, це, мабуть, останній буде її сезон. І я просто вирішила, що якщо я цього року не зв'яжу під цю куртку такі рукавиці, то наступного вже буде не треба. Куртки може не бути. Так. І ось цей номер 22. Теж дуже такий класний каштановий колір. Цього, бачите, майже моток я використала, а всіх інших дуже небагато пішло. Так от, що тут цікавого? Ну, тут все цікаво, як на мене, але я знов трохи схитрила, бо кажу, що жакард все ще не моє. Так, тут такий цікавий край, він подвійний, в'яжеться спочатку зубчики, а потім набирається, в'яжеться така резинка, щоб щільніше сиділа ця рукавиця на руці. От, і потім ці будиночки, вони вив'язуються жакардом за описом. Але тут аж трьохкольоровий мав бути жакард, і я зрозуміла, що ні, я не впораюсь, і я зв'язала спочатку самі контури будинків, а оці жовті віконця я просто вишила по петлях. Покажу, як воно зсередини виглядає, ну, але нічого не чіпляється. Я побоювалася, що, знаєте, будеш рукосувати, воно буде якось чіплятись. Ні, я з протяжками в'язала, все нормально. От, і потім ось такий ніби сніг і верхівка. Я помірюю зараз на руку, це мій розмір вийшов, точно за описом я в'язала. Тобто все прекрасно, все як я хотіла. Все дуже-дуже добре сидить на руці. Тут щільно, нічого не задуває. Тут за рахунок жакарду теж так вийшло дуже класно, як манжета, яка трохи вужча, ніж сама рукавиця. Ну, взагалі, я задоволена дуже-дуже цією роботою. Тут не дуже, як би мовити, практичний
верх, тому що він білий, і я розумію, що це буде частенько забруднюватись, але нічого страшного, ми все можемо відібрати. Ну і я не думаю, що я буду десь там по грязюці лазити, що це треба буде часто робити, але все ж таки мені здається, що буде бруднитися ця верхівка. Ну, подивимось. Ну що, що скажете? Клас, правда? Є дуже ще така класна палітра для цих рукавиць. Якщо ви зайдете на сторінку, ви подивитесь, де фон темно-синій, теж білий сніжок і будинки білі і червоні. Я хотіла і такий варіант зв'язати, в мене і пряжа є, але все ж таки вирішила зробити такі каштанові, тому що, ну, я ж кажу, під мою курточку вони будуть більш пасувати, але сині теж дуже класно виглядають. Так, буду знімати, бо така жара. Вони такі тугенькі. Але я не люблю, коли рукавиця, ну так, дуже вільно по руці, тому що, не знаю, я люблю, щоб так все щільненько, як і рукавички, як і перчатки, щоб сиділи щільно, так, і ось такі рукавиці без пальчиків. От, така моя робота. Дуже її задоволена. Я вважаю, що я молодець, що наважилась на неї. Але все ж таки, ще раз скажу, жакард мені дається важко. Я не знаю, чому. Я пробую різні методи, я пробую різні, як сказати, засоби, як подавати нитку, протяжки, без протяжок. Мені дуже хочеться опанувати цей вид рукоділля, тому що маю купу тих самих шкарпеток з жакардом, які я хотіла б зв'язати. Але все ще я все ще початківець у цьому виді в'язання. Так, ну і що? Можемо підвести підсумки як серпня, так і, мабуть, всього літа. Якщо вам цікаво, зараз буде кілька цифр. По-перше, я вже 4 місяці не купую пряжу. І тут я молодець. Це не так важко, як здається. І я маю намір цю тенденцію подовжити ще на місяць, а може навіть 2. Не знаю, що буде у листопаді, тому що там така дуже приваблива чорна п'ятниця, і можуть бути якісь знижки. Я кожен рік ними користуюсь і покупаю за знижками пряжу, на яку собі жалкую грошей за звичайною ціною, але подивимось, може утримуюсь цього року, не знаю. За серпень я витратила 840 грамів пряжі. Знов, небагато, незважаючи на те, що наче купа в мене тих самих шкарпеток, але вони легенькі, і це всього 840 грамів. І за все літо це всього 2300 там з чимось грамів, навіть не 2,5 кілограми, і це дуже мало. Але при тому за літо я зв'язала одних шкарпеток 25 пар, і це багато. Тому я себе хвалю, все нормально, в'яжемо так, як можемо. Я дійсно хочу вив'язати запаси свої, трохи їх зменшити, але сумувати через те, що я там не витратила за місяць 2 кілограми пряжі, я зовсім не збираюся. Ну що ж, дякую, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, трошки натхнення я вам подарувала. Або ви просто послухали мої розмови та пов'язали у цей час. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть, будь ласка, себе. Осінь, з одного боку, це час нашого в'язального натхнення, а з іншого боку, це майбутні блекаути, які наближаються, холод, мряка. Тому тримаємося, підтримуємо один одного і підтримуємо наші збройні сили, які роблять все, щоб якомога скоріше ця війна закінчилась нашою перемогою. До побачення! Зустрінемось дуже-дуже скоро!